Шановні панове генерали, офіцери та рядові поліції, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Володимир Зеленський. Слава Україні! Героям слава! Шановні присутні, шановні пані та панове, панове міністри, для мене сьогодні честь бути тут і вітати вас з вашим професійним святом, Днем Національної поліції України. Робота поліцейських завжди була і буде основою правопорядку в нашій державі. Саме від вас залежить, чи відчувають люди безпеку, і перш за все безпеку на вулицях нашої України. І відчуття людьми справедливості також починається з результатів саме вашої служби, вашої сумлінності і вашої професійності. Це велика відповідальність, але я вважаю великий шанс присвятити себе такій професії, без якої цивілізоване людство, цивілізоване життя на основі закону просто неможливо. Я вдячний усім з вас, хто вповні це усвідомлює, і хто працює в інтересах суспільства та справедливості. Цей час жорсткої повномасштабної війни, яку Росія розпочала проти народу України, примножив виклики, з якими вам доводиться мати щоденну справу. Працівники Національної поліції на рівні з іншими українськими воїнами захищають нашу державу на передовій. Поліцейські приходять на допомогу людям під час обстрілів, забезпечують евакуацію, допомагають доставляти гуманітарні вантажі. Сапери Національної поліції, а точніше кажучи, вибухотехніки, проводять розмінування нашої української землі, вулиць, будинків щоденно. Все це порятунок людських життів. На жаль, поліцейським доводиться віддавати своє життя, щоб захистити наше життя, життя нашого українського суспільства. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх працівників, яких сьогодні з нами немає. Дякую. Фаховість та уважність поліції важливі в будь-який час. Загроза від злочинності не зникає ніколи, і захист суспільства вимагає від вас повної віддачі. Але зараз вам доводиться розбиратися ще з іншою категорією злочинців і з категорією, відповідно, злочинів, з воєнними злочинами. Національною поліцією розпочато понад 20 тисяч кримінальних проваджень за фактами воєнних злочинів російських військових. Я вдячний вам за цю важливу роботу, бо покарання окупантів за все, що вони наробили проти громадян України, є нашим національним завданням. Звичайно, у такий день варто сказати про те, що держава може і повинна зробити для вас. Всі ми знаємо про ті багаторічні проблеми, які існують в нашій поліції, в тому числі і потреба модернізації матеріально-технічної бази поліції, і болісна недостатність у забезпеченні працівників поліції власним житлом, вирішення цих інших проблем обов'язково стане частиною нашого відновлення після війни. Максимальна безпека для України, а отже і розвиток Національної поліції як один з елементів національної безпеки України. Це безумовно пріоритет для нашої держави. Я вдячний вам за службу і хотілося б зробити все, щоб ви дійсно відчували вдячність держави і в тому, як ви живете і в яких умовах ви працюєте. Ще раз вітаю вас зі святом, з Днем Національної поліції України. Слава Україні! Слава! Президента України, куди ви прийшли?
президента України підполковник Королюк. Церемонію завершено.